Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, у студії новин на Радіо Респект. Працює Віктор Терещук. На Хмельниччині внаслідок аварії загинув водій легковика. Трагедія сталася напередодні вранці у селі Грушківці Летичівської громади. 29-річний місцевий житель за кермом автомобіля БМВ не впорався з керуванням, з'їхав на узбіччя та врізався в дерево. Від отриманих травм водій загинув на місці. У машині також перебував 34-річний пасажир. Його з травмами госпіталізували до місцевої лікарні. Усі обставини смертельної ДТП наразі встановлюють слідчі. На Рокитнівщині поліцейські затримали волинянина із арсеналом боєприпасів. Автомобіль «Крайслер» зупинили опівночі у селі Дерть, оскільки водій порушував комендантську годину. Під час огляду машини у багажнику у 30-річного жителя Волині виявили 3 гранати, детонатори, набої та дрон «Камікадзе». Усе знайдене вилучили вибухотехніки, а поліція тепер з'ясовує, звідки у чоловіка ці боєприпаси, за незаконне перевезення яких затриманому тепер загрожує від 3 до 7 років тюрми. У Рівному поліцейські затримали чоловіка, який викрав із магазину 100 тисяч гривень. Про крадіжку зі складу торгового закладу напередодні повідомила власниця. Як з'ясували правоохоронці, зловмисник проникнув у приміщення ще ввечері, відтиснувши двері металевою трубою. Гроші він забрав з незамкненого сейфа. За допомогою камер відеоспостереження поліцейські встановили його особу. Ним виявився 30-річний рівнянин, який раніше допомагав власниці по господарству. Вже за 2 години патрульні затримали чоловіка на одній із вулиць міста. Наразі він перебуває в ізоляторі. За скоєне йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Майже 11 гектарів землі вигоріло на Рівненщині лише за минулу добу. Рятувальники 15 разів виїжджали на ліквідацію пожеж сухої трави та сміття. Попри постійні застереження, жителі області продовжують ігнорувати правила пожежної безпеки, провокуючи масштабні загоряння. У ДСНС закликають громадян бути свідомими. Якщо ви помітили невелике займання, спробуйте його загасити підручними засобами. Якщо ж вогонь масштабний, негайно телефонуйте за номером 101. Понад 1 мільйон гривень з бюджету Рівненської громади спрямують на підтримку військових. Одноразову матеріальну допомогу отримують 45 захисників та захисниць, які зазнали поранень чи захворювань під час виконання бойових завдань. Зокрема, 34 бійцям виплатять по 20 тисяч гривень за отримання поранень, контузій або травми. Ще 11 військових отримують по 10 тисяч гривень у зв'язку із захворюванням, здобутим під час служби. Такі виплати передбачені для тих, хто зареєстрований у Рівненській громаді або перебуває тут на обліку як внутрішньо переміщена особа. На Хмельницькій атомній електростанції стартував всеукраїнський освітній проєкт «Реактор знань». Його мета – популяризувати технічні професії серед школярів, які живуть у містах-супутниках українських АЕС. Хмельницька станція стала першим майданчиком для реалізації цієї ініціативи. Цьогоріч поглиблено та інтерактивно вивчати фізику і математику будуть 57 восьмикласників. Заняття триватимуть до кінця навчального року, а після закінчення курсу підлітки отримують відповідні сертифікати. Організатори сподіваються, що проєкт допоможе розвинути інтелектуальний потенціал молоді та підготувати майбутніх фахівців для ядерної галузі. Команда Рівне-Дю США-4 завершила перший етап гандбольної суперліги 2 перемогами над Хмельницьким Проскуровом. У домашніх іграх рівнянки здолали суперниць з рахунком 33-25 та 32-29. Друга зустріч видалася особливо напруженою. Після першого тайму лідирували гості з Хмельницького, проте господаркам майданчика вдалося переломити хід гри. Найкращу результативність у складі рівненської команди продемонструвала Інна Голярдик. На її рахунку 17 голів за 2 матчі. На другому етапі чемпіонату команди Рівного та Хмельницького також зіграють між собою, а також їхніми суперницями буде Миколаївський Реал. Саме ці зустрічі визначать остаточні місця у турнірній таблиці. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промисловому майданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі ще буде багато цікавого.